Очима культури спонсоровано фундацією родини Ігнатович. Очима культури. В родині Олекси Новаківського берегли легенду про те, що їхній далекий пращур примандрував на українське Поділля аж із Китаю. Та й сам Новаківський приписував орієнтальні риси свого обличчя спадщині отого далекосхіднього предка. Але, незважаючи на це частково китайське походження, або на те, що мистецьку освіту він здобув за межами України, де працював і жив багато років, Олекса Новаківський став творцем принципово і глибоко українським. Дарма, що він аж ніяк не обмежував себе до українських тем чи до сліпого наслідування традицій. Радше навпаки, всупереч наріканням малокультурних земляків, він послідовно прищеплював в українське малярство засоби західних модерністичних течій – символізму, сецесії, експресіонізму. Саме завдяки його відкритості до нового і модерного, в який він зумів органічно вплести свою національну своєрідність, вплив Новаківського на розвиток українського мистецтва, а насамперед в Галичині, був таким далекосяжним. Правда, ключове місце Новаківського в нашому малярстві початку ХХ століття не було лише його особистим вибором. Вагомий вплив на його долю мав щедрий добродій – митрополит Андрей Шептицький. Саме він, побачивши картини Новаківського на виставці у Кракові і впізнавши небуденний талант, фінансово підтримав митця у час великої скрути, а згодом запросив до Львова, забезпечив студією і дав можливість роками заробляти на прожиття творчістю на ниві рідної культури. Шептицький був найщедрішим і найвпливовішим меценатом нашого мистецтва в Західній Україні. Завдяки його особистій увазі та підтримці чимало українських творців, від Модеста Сосенка до Михайла Бойчука, здобули освіту в європейських академіях. Митрополит колекціонував шедеври українського мистецтва і власним коштом заснував Національний музей у Львові. Але його взаємини з Олексою Новаківським були особливі. В цьому місцеві він впізнав універсальний тип таланту, так потрібного провінціональній Галичині. Це був талант візіонерського нахилу, спроможний творити разючі символічні полотна, які в контексті української традиції виражали значущі вселюдські теми. Новаківський здобув мистецьку освіту в Краківській академії, де добре засвоїв техніки європейських модерністичних стилів. Від імпресіонізму улюбленого вчителя Яна Станіславського до символізму і сецесії Яцека Мальчевського і Станіслава Веспіянського. Він жив і працював у Польщі 15 років, здобувши визнання. Дарма, що чимало польських критиків не могло йому простити, що він послідовно підписує свої картини по-українськи і зображує себе у вишитій українській сорочці. Критичною точкою його творчої еволюції стала картина «Утрачені надії», на якій маляр, відійшовши у техніці від прямих впливів його вчителів, змалював себе та свою дружину, Анну Марію, над труною померлої дитини. Це символічна картина, бо в реальному житті подружжя Новаківських такої трагедії не пережило. Вона радше віддзеркалює радикальну внутрішню зміну. Момент переродження самого митця. Тут глибоке відчуття утрати після відмови від колишніх ідей і сподівань, але це також початок чогось нового. Визивний вираз обличчя митця вказує, що він готовий до нової невідомої дороги. І це був початок його самостійного творчого шляху. Недаремно другий заголовок цієї картини – визволення. Проте, щойно за кілька років у Львові, в час Першої світової війни, Новаківський зможе витворити свій особливий мистецький стиль,
пов'язаний з напрямом експресіонізму, із цією індивідуалістичною і глибоко духовною течією, в якій основним завданням було не імітувати природу, а змалювати візіонерські проблиски дійсності духу, який ховається за ширмою зовнішніх матеріальних речей. Адже експресіоністи ставили під сумнів звичні стереотипи людського сприйняття. Вважали, що тільки духовними очима глибин психіки людина може побачити не матеріальну оболонку, а світ таким, яким він є у своїй суті. З перспективи отакого духовного бачення Новаківський малював не тільки візіонерські картини жаху війни, але і звичайні, здавалося б, натюрморти і краєвиди. Наприклад, бачений щоденно із вікна його кімнати вид на собор Святого Юра. Мистець раз у раз повертається до цього краєвиду, віддзеркалюючи кольорами і формами не так зовнішній світ, як біографію своєї душі. Бо врешті-решт на одній з картин він показує це прямо, малюючи в знайомому краєвиді власне обличчя і називаючи картину автопортретом. Крім того, він випрацював новий стиль експресіоністичних краєвидів Карпат, який критики назвали транспозицією природи на чисті чуття, і який підхопило багато послідовників. Він також створив новий підхід до мистецтва портрету та до відображення героїчних тем з українського минулого. Новаківський, безперечно, був провідним мистецьким авторитетом в Галичині свого часу. І його вагомий вплив був зумовлений також і педагогічною працею. 1923 року він заснував у Львові мистецьку школу, яка стала початком творчого шляху для цілої низки видатних українських малярів. Деякі учні, як Михайло Мороз чи Мирон Левицький, опинилися на Заході і були провідними місцями еміграції. Інші залишилися в Галичині. Зокрема, Роман Сельський, який у Львові під радянського часу, попри драконівську цензуру та репресії, зміг створити разом з дружиною Магріт і учнем Карлом Звіринським автентичне мистецьке середовище. Але мистецтво подружжя Сельських та Карла Звіринського – це вже тема для окремої розмови при іншій нагоді. Я, Марко Роберт Стех. До зустрічі на майбутніх передачах «Очима культури». Eye on Culture is sponsored by the Ignatovich Family Foundation. Eye on Culture.